Чи можете нам сказати, де ви перебуваєте і що відбувається у вас? Ну, власне, наш підрозділ зараз, я знаходжусь на ротації після декількох місяців виснажливих боїв під Бахмутом. Ми є гвардія наступу, бригада «Рубіж», батальйон «Свобода», але так само наші інші підрозділи з нашої бригади зараз виконують активні бойові дії під Бахмутом, тримають оборону, і ситуація залишається вкрай напруженою, вкрай дуже динамічною, і ворог продовжує спроби і просуватися як в самому місті, так і на околицях, але так само сили оборони активно протидіють і активно, в тому числі, теж намагаються завдати і теж, ну, якби підтримують динамічний темп. Вчора була в нас пані Оксана Корчинська, яка займається медик, яка займається вивезенням бійців, надання допомоги стабілізуючої для поранених. І вона так просто сказала, що в найгірші дні в Бахмуті бувало до 500 поранених на добу. І це цифра, яка дозволяє собі уявити масштаб боїв, вуличних боїв, їхню жорстокість того, що відбувається в Бахмуті. Ви також розумієте дуже добре, як воно є. Чи Бахмут залишається, скажімо так, чи залишається військово-воєнна доцільність тримати це місто такою величезною ціною, на вашу думку? В будь-якому випадку військова доцільність захищати кожен метр України. Задача, якщо не буде Бахмута, тобто якщо це буде рубіж оборони не по Бахмуту, це буде рубіж по іншому населеному пункту, по іншій межі, по іншим там географічним ознакам, чи це ліси, чи це поля будуть, чи це річки, чи це якісь інші географічні утворення, але все одно рубіж оборони буде і буде ворог пробувати просуватися в тому чи іншому місті. І задача глобальна – це зупинити спроби ворога просуватися, зупинити, переголоти його наступальний потенціал, відкинути ворога, змінити динаміку і зробити так, щоб ініціатива по наступу, по звільненню, по захисту українських територій, звільнення українських територій перейшла повністю на всіх напрямках до сил оборони. З того, що зараз відбувається на передовій, на Донбасі, яка зараз там ситуація, зокрема, з погодою? От знову є свіжі відео з цих шансів, з траншей, з окопів, з-під Бахмута. От вони, звичайно, вражають. Розумієш, наскільки це, ну, складно, ну, неймовірно важко в крижаній воді ось так от проводити години. Це, чесно сказати, це майже за межею розуміння, як бійці витримуються. На жаль, така погода вже котрий місяць. Я повторюю, що бійці ведуть бій дуже поганими побутовими погодніми умовами, тому що взимку взагалі це вранці там все замерзає під ранок, вдень трошки пітає, знову багнюка. Зараз все ж таки трошки тепліше, але знову ж таки це розмиває, розбиває дороги, дороги розмиті, дороги перетворюються в повну багнюку. І тому, окрім того, що висока динаміка, окрім того, що ворог пробує просуватися по декілька разів на день на одну конкретну позицію, веде штурмові дії, так і життя бійця ускладнює, от, власне, такі погодні умови. І насправді надзвичайно складно, надзвичайно нелюдські умови, але доводиться і інших задач не може і бути, крім того, що тримати оборону, і більше того, пробувати відбивати території, пробувати звільняти наші території там, де видно, що ворог послаблює вплив, послаблює свою присутність, або там, де ворог знекровлюється, і під Бахмутом, в тому числі, є такі ділянки, де ворога менше, і сили оборони пробують так само завдавати контрударів. Пане Володимире, ми зараз маємо якусь таку, я говорю про журналістів і про людей, які стежать за новинами, за тим, що відбувається в країні, за тим, що відбувається особливо на фронті. І, власне, новини з фронту, вони такі дуже скупі. Ми розуміємо, що це для того, аби
була ось дотримана ця така інформаційна тиша, щоб не підказувати ворогові, що відбувається в цей час. І здається, для деяких людей видається, що війна наче взяла паузу, але ми розуміємо, що насправді наш ворог ніякої паузи не брав, і що він продовжує нищити наші позиції, продовжує відбирати життя в наших військових. Власне, чи відчувається ось ця ну, начебто пауза в їхніх діях? Чи якось вони зменшилися, ці дії росіян? Хто зараз воює з них? Хто ці люди? Яким чином? Чи змінилася якась їхня тактика? Відповідаю, з кінця тактика ворога вже там використовують абсолютно різну тактику. Це залежить від підрозділу, який отримує ті чи інші формові задачі або задачі спроб просування. Це, ну, знову ж таки, все залежить від підрозділу, від техніки, якою він оснащений, від способу застосування тощо. Тобто використовують абсолютно різноманітну тактику від м'ясних штурмів, від конвеєрів таких малими групами до знову ж таки тактики цього вогняного валу, і поєднують різні комбінації, різні способи, різні черговості, різні відстані штурмів, різну кількість способів штурмових груп тощо. Жодної паузи немає. Динаміка боїв, за те, що розказують наші побратими, які зараз знаходяться там, динаміка боїв максимальна, темпи не зменшуються, і ворог прекрасно розуміє, що тільки він покаже слабину і почне зменшувати динаміку спроб просуватися, то відразу він почне відкатуватися, тому що, скажімо так, сила оборони настільки сильна наша, що будь-який прояв слабкості ворога буде означати для нього, що та сила, з якою ми обороняємося, вона почне діяти ж і на будь-які позиції ворога, де вони присутні, тобто вони почнуть сипатись. Тому ворог став заручником певної ситуації, коли вони взяли високий штурмель. Зараз просто з останніх там ресурсів, останніх резервів пробують зберігати той темп. Ситуація надзвичайно динамічна, і те, що відносно лінія розмежування, лінія фронту не рухається, за цим криється героїзм кожну хвилину, кожну годину, сотень і сотень українських героїв, які в ці хвилини, в ці години тримають оборону, відбувають спроби ворога просуватися, як і в міській забудові, так і на околицях. І героїзм героїв українських, які так само пробують контратакувати. Ми дякуємо всім тим нашим захисникам, які зараз в таких непростих умовах тримають лінію оборони, жертвують своїми життями. І, будь ласка, до кожного з наших глядачів звертаюся, згадуйте їх і дякуйте їм за допомогою, зокрема також і ваших донатів, які допомагають якось полегшити життя в таких умовах. Пане Володимире, не знаю, чи доречно, але спитаю, у вас на нашивці написано «Сонечко», це ваш позивний? Так, це мій позивний ще з 14-го року. А яка історія його виникнення? Як взагалі ось ці позивні, як вони з'являються? Позивні з'являються абсолютно, скажімо так, випадковим варіантом. Чи боєць сам придумає, чи дають побратими. Мій позивний ще з 14-го року, коли я зовсім молодим, прийшов добровольчий підрозділ «Київська Русь». З тих часів, ну, власне, це мій позивний. Принагідно хотів би скористатися. От зараз ми на ротації готуємося, тренуємося, освоюємо нові навички, освоюємо нову техніку, в тому числі нові технології, нові там тактики, в тому числі. І хотів би вкотре запросити добровольців приєднуватися до гвардії наступу, до батальйону «Свобода», бригада «Рубіж», 4-та бригада Національної гвардії, для того, щоб в єдиному товаристві добровольців зробити якомога швидше. Тобто ви задавали одне із питань про таку паузу, і ніхто насправді не зацікавлений тримати довгу паузу. Ці українські солдати є добровольці, які хочуть якомога швидше зайти наші території, захистити нашу державу, територію, громадян, всі українські населені пункти і пошвидше повернутися до мирного життя з перемогою. Це є наша задача, і жодної ніякої передишки ворогу не можна давати, не можна давати ворогу ніякої паузи.
І найвищий пріоритет – це збереження життів кожного українського героя і якомога швидше завершення війни нашої. Є також мене, я стосовно позивних буквально спитаюся коротко, якщо дозволите, прочитав, що український танкіст Костянтин Фартушний, який проходив навчання з канадськими танкістами, от він звертає увагу на те, що навіть він описує свій власний бій, де брали участь кілька танків з трьох різних насправді рот танкових. Всі три командири мали три різні позивні, достатньо рандомні. Всі три були на різних радіочастотах, що вносило величезний такий сумбур, так би мовити, на полі бою, на те, що там відбувалося, і на координацію дій. І він каже, що це неможливо було б за натівськими стандартами, оскільки там би могли б діяти лише з однієї роти танки, вони не могли бути б розділені поміж кількома, всі би були б на одній частоті, і у всіх були б абсолютно ідентичні позивні. Командир був би Альфа, його заступник був би Браво, і наступний був би Чарлі. І це означає, що всі розуміють, хто командир, хто є Альфа, умовно кажучи, всі виконують його накази, і тоді набагато більше порядку. От що ви теж про це думаєте? Я просто буквально згадуючи оцю історію про позивні. Насправді тактика застосування підрозділів це розробляється під конкретну операцію короткотривалу, яка починається в певний час визначений, розпланована, і вона короткотривала. Ми зараз маємо дуже довготривалу, але динамічну війну. І фактично цей бій, який почався, якщо ми говоримо за Бахмут, там ще в серпні місяці, він триває досі. Тобто там на жодну там годину не вщухає, не перестрілка, не артилерійська дуель. То в тому чи то в іншому місті ворог постійно пробує просуватися на ділянці цього фронту там в 30-40 кілометрів. Ворог постійно пробує завдавати ударів. І тому це є один такий великий довготривалий бій, темпи якого надзвичайно потужні, надзвичайно великі. І тому не можна під таку довготривалу операцію, оборонну операцію, яка має купу невідомих, купу підрозділів, зробити єдину, там, знаєте, як по стандартам будь-яких армій, будь-яких підручників, карту позивних. Тому це є вже кожен розуміє, хто є хто, які функції виконує. Це є координація, в принципі, з координацією завдяки і зв'язку, завдяки там, в тому числі засобам супутникового зв'язку інтернету. Українська армія на декілька шаблів вище, ніж армія окупанта. Зрозуміло. Дякуємо дуже за відповідь і розмову. Дякую також наші глядачі. Кажуть, дякуємо тобі, наше сонечко, за життя. Я цитую буквально те, що пишуть нам під нашою ютуб-трансляцією. Так що, пане Володимире, дякуємо вам, що освітили сьогодні наш етер промінчиками сонечка. Володимир Назаренко, боєць Легіону Свободи, був із нами, розповів про непрості будні зараз наших військових.